У меня мальчик. Мальчик рядом, девочка. У родині левів Ланка та Лули 13 лютого з'явилося поповнення. Левенята з характером. Їх складно тримати на руках, говорять працівники зоопарку. Самець спокійніший, ніж самиця. Зараз разом з мамою знаходяться у окремому вольєрі – зимовому. За ними повністю ухажує мама. Їх повністю доглядає мама. Як то кажуть, годує, змінює пелюшки і все інше. А ми доглядаємо більше за мамою. Кожен важить близько 5 кілограмів. Доглядачки говорять, малеча багато їсть та спить, тому мають такий вигляд. Чекають, коли вони перейдуть на інший раціон. Додається мамі більше м'яса, а вона вже їх у певний момент починає підводити, і вони це м'ясо обнюхують. І от вже разом з нею харчуються. Вона сама вчить їх їсти. Вагітність у левів триває 105-112 днів. Пологи відбуваються у присутності самця, але цього року левиця народжувала окремо через холодну погоду. Це не перший припліт пари. Наразі у літньому вольєрі можна побачити самця та самку, які народилися у 2019 році. З 70-х років у зоопарку з'явилося вже більше 130 левенят, говорить завідуюча відділом хижих тварин Тетяна Бондаренко. Народження левів у неволі – це не сенсація. Левів дуже багато у всіх зоопарках. Вони добре розмножуються. Це гарно, приємно, але з іншої сторони – проблема. Тому що територія зоопарку небезрозмірна і утримувати велику кількість ми, звісно, не можемо. Що робити з потомством левів далі? У який звіринець віддавати – керівництво зоопарку ще вирішує. А от малеча поки набирається сил та готується до виходу у світ. Це буде не раніше літа. Імен ще не мають. Працівники говорять, слідкують за їх поведінкою і вже на основі цього щось вигадають. Приходіть з нами, скажи, що ми підемо до мами. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.